27 років пам'яті. Лише за офіційними даними, 110 місяців війни в Афганістані забрали життя 2376 українців. 15 лютого, у день виведення так званого обмеженого контингенту радянських військ з території конфлікту, дніпропетровці разом з усією країною згадують чужу війну та віддають данину загиблим і тим, хто підірвав на цій службі здоров'я. Для них цей день аж ніяк не свято, але пам'ятна дата. 35 років тому пані Лідія втратила сина. 20-річним хлопцем той загинув у Баграмі під час афганської війни. Колона, в якій рухався і водій Валерій Мазніченко, потрапила в засідку, і хлопець загинув. 27 останніх років, 15 лютого, пані Лідія приходить до пам'ятника воїнам і інтернаціоналістам. І серце щоразу стискається, коли хтось називає цей день святковим. Це завжди, ви знаєте, травма. Мы рады за ребят, тех, которые вернулись, конечно. А для нас это, хоть когда иногда говорят праздником, понимаете, это как-то... А у нас это не праздник. Це боль, яка не проходить. На традиційному місці, де кожну річницю до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам покладають квіти, зібралися близько тисячі людей. Делегації тут з усієї області. Зустрілися на меморіалі бойові побратими, ветерани минулих війн. Хотілося б, щоб многі прийшли, але, к сожалению, хто-то боліє, хто-то прикований к інвалідному виску, як кажуть. Ми побачились, є о чому поговорити, о насущних проблемах, які є, які ще будуть. Как их решить совместно? Обязательно. 15 февраля, что бы ни случилось, мы постоянно здесь. Військовослужбовці радянської армії з України брали участь у 29 війнах і збройних конфліктах. Багато хто віддав у них життя та здоров'я. Зараз бійці сучасних ЗСУ урочистим маршем вітають усіх ветеранів. На сьогоднішній день в Дніпропетровській області проживає порядка 10 тисяч учасників бойових дій в Афганістані і около тисячі інвалідів війни в Афганістані. Так? И еще у нас порядка 3000 интернационалистов других, которые были в боевых действиях в других странах. Это и Куба, и Ангола, и Ефіопія. Минулоріч воїнів-афганців в області налічували на 2000 більше. Час не щадить героїв минулого. А 15 лютого 2016-го нагородили окремих воїнів. 11 медалей та грамот за особливу мужність у минулому та активну громадську позицію у сучасності ветерани отримали від Дніпропетровського міського голови, Українського союзу ветеранів Афганістану та інших організацій. Алевтина Варава, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.